2016 рік видався вдалим для футбольного клубу «Олександрія». Саме так оцінив виступи своїх підопічних головний тренер олександрійської команди Володимир Шаран, відповідаючи на запитання кореспонденту телеканалу «Контакт ЛТД» по завершенню заключного матчу цього року. Це дуже вдалий сезон, може найкращий сезон, рік, я маю на увазі, футбольний для нашої команди, тому що ми багато чого досягли в цьому році. В першу чергу те, що ми вийшли в Єврокубки і перший раз грали на такому рівні, ну, на превеликий жаль, не так, як хотілося би, може, тому що ми зразу і вилетіли після двох матчів з Хайдуком. Були, звичайно, цього року і невеликі спади у грі Олександрії протягом першої частини чемпіонату. Проте вони не завадили команді досягти значних успіхів і завершити календарний рік на четвертому місці турнірної таблиці. Бувають такі ситуації, що команда, коли грає і в Єврокубках, і в Кубку України, тобто багато задіяно матчів, навантажень, і, безумовно, десь якась іде психологічна, фізична яма. І, слава Богу, що у нас цього не сталося. Були деякі матчі, да, які ми дійсно провалили. І цей матч в Одесі з Чорноморцем саме такий, що запам'ятався з негативної точки зору. Але чим сильна команда хлопців, в першу чергу, тим, що є характер, є впевненість в своїх силах. І ми досягли дуже багато, я вважаю, для олександрійського футболу в цьому році. За словами Володимира Шарана, зараз для олександрійської команди головне – тримати той рівень, який вдалося досягти футболістам і клубові в цілому. Дійсно, зібрався такий колектив простих хлопців, простого керівництва клубу. Це насамперед теж дуже важливо, коли є взаєморозуміння між президентом, тренером і тренером-футболістами, і тому і досягається результат. В першу чергу, я дуже вдячний хлопцям. Після гри з одеським «Чорноморцем» футболісти Олександрії отримали можливість перепочити. А вже у новому 2017 році команда розпочне підготовку до другої частини чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Ми збираємося 11 січня, 15 січня вилітаємо в Туреччину на перший тренувальний збір. Потім буде невеличка на перерва, 3-4 дні. По другому тренувальному збору ми ще не визначились, тому що ще плануємо, в яких числах ми плетемо на другий збір, теж в Туреччину. І безпосередньо вже потім будемо готуватися. Тобто два турецьких збори у нас заплановані. Міжсезоння для олександрійської команди завершиться вже наприкінці лютого. Свій перший матч по перерві Олександрія зіграє удома. Прийматиме Луцьку Волинь.